Впевненими кроками Соколівська об'єднана територіальна громада рухається вперед. Злагоджена робота очільника громади, депутатів, виконавчого комітету, місцевих підприємців та аграріїв, активність і бажання людей розвивати свій край дають позитивні результати. Велику увагу в розвитку інфраструктури нашої громади приділяється в 2019 році. Так, на даний час відремонтовано дах будівлі під центр надання адміністративних послуг. На даний час це приміщення сільської ради, але в майбутньому тут буде центр адміністративних послуг. Також зроблено приміщення для нового банкомата і влаштування терміналу. В рамках державної програми «Сільська медицина» на території Соколівської ОТГ було розпочато будівництво нової амбулаторії, які покликані забезпечити населення якісними і доступними медичними послугами на селі. Згідно вимог, прописаних профільним міністерством, це буде будівля з автономним опаленням, водопостачанням, сучасним медичним обладнанням, меблями, благоустроєм та навіть кондиціонуванням. У 2019 році розпочалося будівництво нової амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Зараз воно продовжується в стадії, ну, такої вже більше 50% зроблено роботи. Ми також залучили в цьому році нового лікаря, тому що у нас громада налічує близько більше 3000 населення, і нам був потрібний новий лікар. На даний час у нашій амбулаторії працює два лікаря сімейної медицини. Ми запросили з Кіровоградської області нового молодого лікаря з сім'єю, тому при нагоді хотів би запросити жителів громади, а також навколишніх сіл залучатися до заключення договорів і також лікуватися у нашій амбулаторії, тому що перспектива все-таки за сімейною медициною, і ми цьому приділяємо багато уваги. Щодо, через що і будуємо нову амбулаторію в нашій громаді, для того, щоб наші жителі могли отримати якісні послуги в майбутньому. На сьогоднішній день, як зауважує Олександр Володимирович, вже виконано чималий обсяг робіт. Проект реалізовується досить швидкими темпами. На даний час будівництво амбулаторії знаходиться десь в районі 50-60% на стадії будівництва. Це зведені стіни. До будівництва амбулаторії долучилися і місцеві підприємці та господарники, що здійснюють свою виробничу діяльність на території громади. В цьому році також щодо будівництва амбулаторії нам прийшлося робити ще біля амбулаторії підпорну стінку, до якої залучилися практично всі інвестори. Це і приватно-орендне підприємство, яке СП «Конецькі хутори» і «Агровільд Україна». Всі ці три інвестори допомогли зробити, тому що вона не була запланована ні в проєкті, не була запланована ні в бюджеті, тому за спонсорські кошти була зроблена, ну, така частина роботи. Також хотілося б також згадати Валентина Миколайовича Нечепуренка, також ті кошти, які він надавав нам для розвитку села, ми також використали, заплатили людям за роботу по підпорній стінці. Також в цьому плані, що була зроблена каналізація в цьому році біля амбулаторії, для того, до цього залучився приватний підприємник Бицюк Григорій. Також хотілося б йому подякувати в тому плані, що все-таки інвестори. Влітку у рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади» голови 32 ОТГ Черкащини, в тому числі й Соколівська, підписали меморандум про співпрацю з поліцією області. Тож невдовзі громада матиме свого офіцера, який працюватиме і житиме безпосередньо на території ОТГ. В рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади» в результаті підписання меморандуму про співробітництво з головним управлінням Національної поліції в Черкаській області наша громада прийняла участь у проєкті «Поліцейський офіцер громади» та матиме свого поліцейського. Наразі проведені ремонтні роботи в приміщенні для поліцейського, для поліцейської станції. Майбутній офіцер громади проходить відповідне навчання. Працюють у Соколівській громаді в напрямку розвитку спорту та популяризації здорового способу життя серед місцевого населення. Соколівські спортсмени, учасники футбольної та волейбольної команд постійно беруть участь у різних турнірах та змаганнях, здобуваючи призові місця.
Керівництво громади, в свою чергу, намагається створювати для любителів спорту такі умови, які сприятимуть їхньому розвитку. Приділяється велика увага також в нашій громаді розвитку спорту. Так, у нас є і своя футбольна команда, команда «Сокіл», яка на даний час зайняла друге місце на чемпіонаті Уманського району. І також, ви бачите, ось у кубок, літом виграли кубок Уманського району. Так як в Жашківському районі чемпіонат не проводився, то ми вирішили все-таки піти шляхом далі. Відповідно, наша команда здобула дуже хороших результатів. Ну і для цього ми пробуємо будувати все-таки майданчики. На даний час розроблена проектно-кошторисна документація на мультифункціональний майданчик на 4 види спорту. Це волейбол, баскетбол, мініфутбол і гандбол. Цей проект буде реалізований на протязі 2019-2020 року на базі Соколівського опорного закладу, де в нас зараз знаходиться спортивна площадка, а там будемо будувати цей мультифункціональний майданчик. Левова частка таких позитивних змін в громаді завдячуючи інвестору приватного рентного підприємства «Соколівка». Без перебільшення можна зауважити, що це господарство дбає не лише про власні інтереси та прибуток, а й всіляко сприяє розвитку соціальної сфери та інфраструктури Соколівської ОТГ. В цьому році також щодо будівництва амбулаторії нам прийшлося робити ще біля амбулаторії підпорну стінку, до якої залучилися практично всі інвестори. Це і приватно-орендне підприємство, і КСП «Конецькі хутори», і «Агровільд Україна». Всі ці три інвестори допомогли зробити, тому що вона не була запланована ні в проєкті, не була запланована ні в бюджеті, тому за спонсорські кошти була зроблена така частина роботи. Також хотілося б також згадати Валентина Миколайовича Нечепоренка, також ті кошти, які він надавав нам для розвитку села, ми також використали, заплатили людям за роботу по підпорній стінці. Також в цьому плані, що була зроблена каналізація в цьому році біля амбулаторії, до цього залучився приватний підприємник Бицюк Григорій. Також хотілося б йому подякувати в тому плані, що все-таки інвестори. Один із останніх проєктів, ініціатором та спонсором якого стала родина Косенюків – будівництво базарної площі на території села. У нас в Соколівці будується базарна площа. Це робляться такі навіси для продавців і для того, щоб люди могли комфортно відчувати себе при покупці товарів. До цього також залучилося приватно-орендне підприємство за їхні кошти і з ініціативи Олександра Володимировича Косенюка. Зараз проводяться роботи по реконструкції базарної площі у нашому селі. Чимало зроблено цьогоріч і в тих населених пунктах, що входять до складу Соколівської об'єднаної територіальної громади. Нове дорожнє покриття, ремонт приміщення Старостинського округу, покращення матеріально-технічної бази школи, нові котли для її обігріву тощо. Цим сьогодні можуть похвалитися у Конецьких хуторах та Медуватій. Селі Конецькі хутори в цьому році було заасфальтована дорога по вулиці Миру за кошти інфраструктурної субвенції. Також частина дороги була заасфальтована за рахунок співфінансування бюджету із КСП «Конецькі хутори». Ми також зробили там на 95 тисяч ремонт дороги, яка йде до Конело-Кутільського кладовища. Також приділяємо увагу все-таки школі «Конецькі хутори», тому що на даний час ми там стелимо лінолеум у класах, закупили нові сучасні дошки для діток, тому що дітки все-таки повинні відчувати, що за них дбає громада. Також в столову закупили електроплиту та витяжку, також було встановлено в цьому році. Налагоджена співпраця у керівництва громади із орендарем Конело-Хутірських земель. Також хочу при нагоді подякувати Харченку Івану Петровичу, це інвестору з Конецьких хуторів, за його таку життєву позицію. В цьому році він дуже багато зробив для села Конецькі хутори, для села Медовата. Це були закуплені за його ж кошти
котли в школу. Частково був проведений ремонт Старостинського округу, і 50 на 50 ми все-таки з ним погодили ремонт вулиці Садова. Також було зроблено за 50% за кошти КСП «Конецькі хутори». Було проведено такі меморіальні каплички на кладовищах села Медовата та села «Конецькі хутори», також за кошти КСП «Конецькі хутори». Так що дуже вдячний нашим інвесторам. Аби сільські території не виживали, а процвітали, потрібні активність, реальні дії та небайдужість місцевої влади і громади. А ще обов'язково співпраця з інвесторами. Це сьогодні можна побачити і на прикладі Острожанського Старостинського округу. Хотілося також звернути увагу на село Острожани. В цьому році ми також зробили ремонт дороги за інфраструктурну субвенцію, це по вулиці Шкільній. І також за кошти пайової участі зробили частину ремонту дороги Людвіга Свободи. І також ще до кінця цього місяця планується продовжити ремонт дороги по Людвіга Свободи і ямковий ремонт по вулиці Центральній. Також було встановлено частково фонарі по вулицях населеного пункту села Острожани. Це за кошти бившого нашого депутата Нечепаренка Валентина Миколаївича, який також частково допоміг в плані встановлення ліхтарів. Також хотілося б все-таки подякувати також інвесторам, тому що співпраця інвесторів з громадами на даний час дуже такому хорошому ракурсі. Це ІП «Агровіль Україна». Велику увагу вони все-таки зараз приділяють розвитку населеного пункту Конела і Острожани, допомагають по соціальній угоді. Це було зроблено і ремонт в дитячому садочку спільно з виконавчим комітетом. Також було зроблено частково виділені кошти на ремонт школи. І на даний час 100 тисяч виділено на ямковий ремонт по вулиці Центральна. Також ми його повинні завершити до кінця цієї неділі. Також хотілося при нагоді подякувати Бертольду Вільду за його таку життєву позицію, яку він все-таки вкладає в свій внесок у розвиток даних сіл. І ще один населений пункт, що входить до складу Соколівської громади – Конела, де також відчутні зрушення у покращенні інфраструктури. Село Конела. Також в цьому році у нас великий обсяг роботи був зроблений по селі Конела. З весни ми засипали щебневим покриттям 4 вулиці. Це вулиця Галясівка, вулиця Польова, вулиця Молодіжна. І вже на осінь ми засипали ще вулицю Лесі Українки. Ну, там ще частково треба засипати мучкою, але це буде до морозів зроблено. Підвеземо матеріал і зробимо також і Лесі Українки. За кошти інфраструктурної субвенції була зроблена дорога до ФАПу. Ми її розпочали в минулому році, в цьому році закінчили. І також було залучені інвесторські кошти. Це ІП «Агровіль Україна» і фермерське господарство «Агроресурс Плюс», які долучилися до ремонту дороги до ФАПу. Це вулиця Набережна по селу Конела. Також з обласного бюджету було виділено 950 тисяч на ремонт дороги Лесі Українки. Ну, взагалі ці кошти були виділені на громаду, але сесію сільської ради було вирішено все-таки постелити в одному населеному пункті, тому вибрали село Конела і відповідно було зроблено ремонт дороги на суму 950 тисяч, це по вулиці Лесі Українки. Від того, наскільки успішною є співпраця і розуміння між місцевою владою та суб'єктами господарювання, залежить розвиток сільських територій. І Соколівська об'єднана територіальна громада – яскравий тому приклад. Ну, в цьому році в селі Соколівка також був великий обсяг робіт зроблений не тільки сільською радою, а й ПОП «Соколівка». Тому хотів би подякувати все-таки Олександру Володимировичу, Володимиру Володимировичу Косинюкам за їхню життєву позицію, яку вони надають для розвитку громади. Це було і перекрито дах під будівлю ЦНАПу, і зроблена вірандочка для влаштування банкомата і термінала, для того, щоб люди отримали все-таки якісні послуги від Приватбанку.
це все-таки буде дуже таким потужним важелем, що людей дуже багато зараз вже приходить і пенсія на карточки. Відповідно, люди багато просять, щоб їм все-таки встановити банкомат і термінал, який в нас недавно зірвали, ну так вийшло. Але ми його відновили і відповідно зараз проходить переговорна процедура з Приватбанком. Уже на стадії завершення, вже встановлена сигналізація, зроблено освітлення. Тому хотів би подякувати все-таки нашим інвесторам за таку потужну підтримку, яку вони зробили в цьому році. Також ми в цьому році по Соколівці зробили ремонт дороги, асфальтування дороги вулиці Набережна. Це 440 тисяч за кошти інфраструктурної субвенції, 60 тисяч ми використали з місцевого бюджету і 180 тисяч ПОП «Соколівка» також долучилася до ремонту дороги. Тобто, дуже, дуже їм велика подяка. Також хотілося б їм подякувати в тому плані, що все-таки інвестори і маленькі, і великі співпрацюють все-таки з виконавчим комітетом і сільською радою. І це дуже радує, що все-таки хотілося, щоб надати їм як більше комфортні умови для того, щоб вони розвивали свій бізнес і залишали податки в нашій громаді і розвивалися самі як особистості, як підприємства. Працюючи в напрямку розвитку громади та налагодження співпраці з орендарями земель, Олександр Володимирович зазначив, все-таки є і ті, з ким поки не вдається знайти спільну мову. Проте сподівається, що спільно з обласним керівництвом зуміють вирішити і дану проблему. Всім дякував своїм підприємцям, підприємцям громади за їхню співпрацю, але є у нас і такі негаразди, як Черкаси-Лібгос, це підприємство, яке держить у нас в оренді 1300 гектарів землі під водою і взагалі в цьому році не сплачує податків. Тобто в мене була зустріч з Ігорем Шевченком по поводу Рибгоспу. Ну, я вам хочу сказати, керівник дуже дієвий і хотілося подякувати керівникові обласної державної, бившому керівникові обласної державної адміністрації. Все-таки він нам допоміг розпочати боротьбу з Черкаси-Рибгосп. І також 3 місяці в нас не будувалася амбулаторія. Відповідно, він теж повпливав на відновлення будівництва амбулаторії. Тому хотілося б подякувати Ігору Шевченкові за його таку дієву співпрацю з громадою. Ну, я думаю, що нове керівництво, яке зараз є в обласній адміністрації, також ми знайдемо з ним спільну мову і будемо співпрацювати в майбутньому також. Вже 2 роки Соколівська громада живе в новому форматі, маючи успіхи і долаючи невдачі. Та найбільшим досягненням завдяки об'єднанню є можливість працювати самостійно, без вказівки згори. Водночас це відповідальність, котра потребує активності, постійного пошуку рішень, обміну думками, з'єднання та спільної праці, щоб розвивати інфраструктуру, визначати, яким чином збільшити економічний добробут, покращити місцевий бізнес-клімат, розширити можливості інвестування тощо. Цьогоріч в Соколівці прийнято і затверджено 2 основні документи громади – стратегія розвитку та план її реалізації. А це означає, що в подальшому розвитку Соколівської громади бути. В цьому році прийняті та затверджені 2 основних документи громади – це стратегія розвитку Соколівської громади до 2025 року та план її реалізації на 2019-2021 рік. Відповідно до плану, деякі проекти вже завершені, а деякі в процесі реалізації. Основними стратегічними цілями Соколівської об'єднаної громади є розвиток економічного потенціалу громади, створення комфортних та безпечних умов життя в громаді, стимулювання підвищення рівня громадської свідомості та соціальної відповідальності.